наша фінська армія страждає від недостачі укомплектування технікою наших військ. Ну, тим не менше, нам удається проводити різні контратаки, захоплювати в оточення невеличкі групи ворога, які, ну, які пішли в ліси, в ті невідані території нашої країни для них. Тим не менше, дивіться, бої за Ленінград мені вдалося в такій невеликій першій битві. Ну і Португалія, яка у березні 40-го року, на фоні того, що світ міняється, а вона не хоче теж бути анексована Мадридом, приєдналася до нашого демократичного альянсу Північного блоку. Падіння Ленінграда 18 травня 1940 року стало шоком для всього Совєтського Союзу, для радянських людей, Йосифа Віссарійовича Сталіна та інших чиновників із Європи, тому що от фінська армія,